Слава Богу, дорогі брати і сестри, ми прийшли в дім молитви. Настроїмо свої серця на те, щоб слухати Слово, молитися. Розуміємо, що ми стоїмо перед Богом, який чує нас, який бачить нас, який дивиться сьогодні на нас по-особливому, тому що ми в домі молитви. Прийшли для того, щоб соорудити цю вечірню жертву. Починаючи зібрання, я хочу прочитати коротеньке слово. Ми помолимося, попросимо Божого благословіння на це зібрання. Буду читати перший псалом, відомий для кожного з нас. Такі благословенні слова, я думаю, що стоїть їх прочитати сьогодні. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода. І про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне, і все, що він чинить, щаститься йому. Розуміємо ми всі, що ми живемо на цій землі, і прийде час, нам прийдеться стати в небі перед святим престолом, щоб дати відповідь за своє життя. І мені завжди згадуються ті слова, які написав один з пророків, коли він подивився на своє життя і побачив, що дуже мало плодів. І він говорить таке: «З чим предстану я пред Господом?» Я своїми словами говорю. І він задумався над своїм життям. Ось в цьому псалмі говориться, що людина, яка приходить в дім молитви, яка шукає Господнього Слова, яка шукає Божих благословень, вона буде по-особливому збагачуватися оцією живою водою. І тут написано саме, що такі люди, вони що родить свій плід своєчасно, і листя не в'яне його. Тоді ми, якщо ми так робимо, ми можемо принести плід. І нам не буде соромно пристати перед нашим Господом Ісусом Христом. Тож, коли ми прийшли в дім молитви, давайте попросимо, щоб Він благословив нас, щоб ми були уважніми до Слова Господнього, щоб ми приймали його до своїх сердець, і щоб воно робило наші серця, ось ці слово, набагато краще. Давайте помолимося до Господа. Алілуя, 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 слава тобі, Господь. Алілуя, слава тобі, Господь. Ти наше життя, ти наше благословення, ти наша доля. Слава тобі, Господи Ісус. Алілуя, слава тобі, Господи Ісус. Алілуя, алілуя, слава тобі, Господи Ісус. Перед тобою ми стоїмо, твоє святе ім'я благословляємо. Хвала тобі, хвала тобі, хвала тобі. Алілуя, кірен зебешек збіно сурина. Алілуя, люре бене зебешек збіно урмене зебешек збіно. Алілуя, алілуя, мир ти мене забере, мене сачок сіня на душу. Алілуя, хілір біонос. Хвала тобі, Господь, хвала тобі, Господь Ісус, хвала тобі, Господь, будь благословен. Благословен, хіре бене сачок сіня на душу, а себе шок сіня на душу. Алілуя. Наш Небесний Отець, ім'я Твого Сина Ісуса Христа, ми сьогодні зібралися в дім молитви для того, щоб на цьому місці соорудити той вечірішній жертвенник для слави імені Твого Святого. Господи, дай нам благовіти в цьому зібранні, розуміючи, що Ти дуже пильно дивишся сьогодні на нас. Ти хочеш нас благословити, я вірю в те, що Ти приготував для нас той духовний стіл. І ти готовий подавати ось цю твою святу небесну їжу. Але дай нам відкривати наші уші, дай нам відкривати наші серця, щоб приймати все, що буде, ми будемо робити ось в цьому зібранні. І тому ми просимо сьогодні благослови цей вечірішній час проповідь братів, які будуть говорити слово твоє святе. Благослови спів хору, благослови кожного з нас, щоб ми були уважними слухачами слова твого святого. Благослови, я прошу тебе, і вірю, що ти поблагословиш. Хай твоєму імені буде слава. Богу, Отцю, Сину, Святому Духу, повіки. Амінь.
Ми всі разом прославимо Господа співом, як до струменя олень, так душа моя хоче. Лиш до Тебе, мій Боже, все летить і летить. Дорогая церковь, я хочу вместе с вами сказать слава нашему Богу. По милости Господа мы опять здесь, в эти праздничные дни, когда эти события развиваются, и мы можем делиться Словом Божьим, теми впечатлениями, которые нас Бог благословляет, это прекрасное дело. Это очень хорошо, поэтому мы должны ценить и дорожить этими обстоятельствами, потому что не всегда так будет. Есть разные времена, разные обстоятельства, но сегодня Дух Святой хочет нас объединить в одно целое, чтобы мы ценили эти милости нашего Господа и провозглашали Его славу среди собрания, потому что Бог достоин славы, слава нашему Богу. Я прочитаю пару стихов Евангелия от Луки. И мы немножко порассуждаем. Написано так, 24 глава, 50, 51, 52, 4 стиха. Написано: «И вывел их вон из города до Вифании, и, подняв руки свои, благословил их. И когда благословлял их, стал отдаляться от них и возноситься на небо. Они поклонялись Ему,
и возвратились в Иерусалим с великою радостью, и пребывали всегда в храме, прославляли и благословляли Бога. Слава нашему Богу! Я думаю, что это, об этом братья проповедовали даже в воскресенье, об этом говорили и читали, и говорили братья, что Господь их благословил. Друзья, что это означает? Они, написано, пришли в город Иерусалим с великой радостью. Поменялась их радость. Но я думаю, что все-таки они обладали грустью, особенной грустью. Они грустили, потому что расстаться с любым учеником или с каким-то другом, с каким-то близким человеком, это всегда есть нота печали, братья и сестры. Вы скажите, разве это не так? Я знаю, что когда я прощался со своим отцом, когда отец мой умер, это уже давно было, конечно, то для меня деревня была пустая. Сколько раз бы я не приезжал на мотоцикле в деревню, где мой отец с мамой жили, я всегда их посещал и всегда находил. На каком бы поле ни был, я всегда находил отца и с ним делился радостью, впечатлением, что я приехал, папа, я хочу проведать и так. Но когда отец умер, для меня деревня пустая была. Когда не приезжаю, мысли всегда на том месте, когда я прощался со своим отцом. Я покаялся в молодые годы и сказал, что отец, я хочу тебе в память оставить. Я сам учился строителем, и я хочу тебе построить дом. И знаете, я вам хочу сказать, что всегда разлука печальная. Скажите, разве это не так? Но ученики расстались с Господом, и написано, что они радовались. Я прочитаю, какая причина этой радости. Вот Деяния святых апостолов, 1 глава, 11, по-моему, стих. Сейчас я прочитаю. Когда они смотрели, 10 стих, и когда они смотрели на небо, во время восхождения гор вдруг пристали им два мужа в белой одежде и сказали: мужи галилейские, что вы стоите и смотрите на небо? Сей Иисус, вознесшийся от вас на небо, придет таким же образом, как вы видели Его, восходящим на небо. Тогда они возвратились в Иерусалим с горы, называемой Елеон, которая находится вблизи Иерусалима в расстоянии субботнего пути. Вот эта радость именно тогда, после того диалога с ангелами, ангел сказал: что вы стоите и смотрите? Значит, они все-таки были в ожидании некоторых, может быть, моментов, что, знаете, как всегда бывает так, с какой-то неуверенностью. Но ангелы сказали им, говорит: мужи галилейские, что вы смотрите? Все Иисус, которого вы видели, который вознесся, Он таким же образом придет, братья и сестры. И мы знаем, что Его узрит всякое око, слава нашему Богу. Поэтому мы в ожидании того момента, когда Господь наш Иисус придет, и вот это изменило их печаль в радость, братья и сестры. Я знаю, что вот здесь мы уже сколько лет, и в нашей церкви от самого начала мы здесь были, наши близкие друзья, с которыми мы разделяли какие-то моменты общения нашего, и их уже не стало, братья и сестры, не стало среди нас, и это, конечно, скорбно. Я знаю, вот вспоминаю брата Ивана, маленького Царева, который был рядом, всегда мы вопросы, у него море вопросов было, и вот так мы разделяли с ним общение, и это приятно не стало. Потом сестра Таня, вот брат Иван Нестерюков, все это мы разделяли, это общение, друзья, были вместе, их не стало. Поэтому, друзья дорогие, я скажу, чтобы мы продолжали радоваться, друзья, и чему мы должны радоваться? Мы должны радоваться благословению нашего Господа, потому что благословение Господне написано обогащает и печали с собой не приносит. Очень важно
Нам только достучаться до Господа, чтобы Бог нас благословил. Если Он будет благословлять, то непременно эта радость, она будет нас сопровождать, друзья. И я хочу, чтобы мы именно были благословены нашим Богом. Я вижу, что брат Олег здесь пришел на собрание. Я хочу даже, братья и сестры, засвидетельствовать это. Я очень люблю брата Олега. У нас было время, что мы когда-то вместе были. И он очень мне один раз помог, когда у нас умер один человек. И он был неверующий, но так заказал и сделали большой крест деревянный из акации, очень тяжелый. Ну и пришлось хоронить этого человека, потому что жена его верующая. И она говорит, кто возьмет крест? Кто возьмет крест? И я говорю, брат Олег, я еще молодой был, я говорю, брат Олег, как быть в этой ситуации? Говорю, вот она хочет, чтобы кто-то из наших братьев взял крест. А он говорит, знаете что, я вам скажу, крест ваш, вы его несите, знаете. Крест ваш, вы его несите. И мне очень понравилось, какой дерзновенный такой брат, что именно смог меня освободить от этого переживания, от этой ответственности. Так что, брат Олег, я вспоминаю эти моменты. И многие такие моменты, которые мы разделяли, какое-то общение, это прекрасно. Знаете, давайте мы, братья и сестры, я хочу говорить о благословении нашего Господа Иисуса Христа. Потому что если Господь благословит, то меняется наше положение в общем, меняется во всем. И в мысли, и в понимании, и во многих ситуациях нашей жизни все это меняется радостью, и по другому руслу все проходит и истекает таким образом. Написано, мы в прошлое воскресенье, была молитва над детьми, да? И мы это свидетели тому, что четверо сыновей приносимые были в церкви, за них молились Богу. И я хочу об этих благословениях, которые именно при жизни Иисуса происходило, и это видели многие окружающие и испытывали на себя благословение Господне. Вспомним, друзья, с какой нежностью Бог в свое время благословил детей. Давайте мы прочитаем Евангелие от Марка, 10 глава. Четырнадцатый стих. Ну, можно даже 13. «Приносили к нему детей, чтобы он прикоснулся к ним». Ученики же не допускали приносящих. Увидев то, Иисус вознегодовал и сказал им, «Пустите детей приходить ко мне и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царствие Божие». «Истинно говорю вам, кто не примет Царствие Божие как дитя, тот не войдет в него». Я всегда, когда совершал молитву над детьми, я читал, по-молдавски Евангелие от Марка, потому что в Евангелии от Марка написано, что когда приносили родители детей своих, то он взял их на руки. И я дерзновенно говорю, братья и сестры, Иисус брал на руки детей. Вы смотрите, вот так написано. Брал на руки и благословлял. Это нежные такие слова Господа. Даже написано в молдавском Евангелии, написано, что Господь прогневался, когда сказали, когда не допускали детей приносить к Нему. Он вознегодовал, а в молдавском написано, что Он прогневался. Он прогневался, Он как бы с гневом определенным сказал, «Пустите их приходить ко Мне и не препятствуйте, потому что таковых есть Царство Небесное». И если вы таким образом, как здесь прочитал, кто не примет Царствие Божие как дитя, тот не войдет в Него. Нужно принять Царство Божие как дитя. И мы должны быть действительно, друзья, как дети, которые именно не держат никакие обиды, никакие
такие неприятные вещи, они всегда доброжелательны, они всегда милы, они всегда радостны. Я даже говорил так, что когда наши дети приходят к нам, то мы говорим слава Богу, побаловались, поигрались, пораскидали все, а когда ушли, то мы и тогда говорим, слава Богу, наконец-то мы отдохнем. Не так ли, братья? Бывает такое положение, что придут, раскирдаж делают, а потом оставляют папу и маму, или бабушку, дедушку, а мы говорим, слава Богу, мы хоть отдохнем. Но это такие вот, такие вещи, которые мы, да. Но расставаться с учеником, с любимым Иисусом, нашим наставником, это печально, братья и сестры. Но эта печаль превратилась в радость, потому что благословение Господне почивало на них. Это изменило их взгляды, изменило свои отношения. Давайте мы другой момент посмотрим, как Иисус благословил хлебами людей, которых было около 5000 человек, только мужчин, не считая женщин и детей, как Бог благословил, какое величайшее милосердие Бог проявил именно в том, что в разделении хлеба, когда кормил, насаждал их на траве и взял этих 5 хлебов и благословил, и ученики раздавали ученикам, и еще осталось 12 коробов. Слава нашему Богу! Бог таким образом показывал свое благословение к людям, потому что говорит, жаль мне отпустить это народа, вы дайте им есть. Ну, если бы сегодня у нас была такая возможность, и сказали бы, что вы накормите этих людей, братья и сестры, то мы бы сказали, что это за 200 динарий невозможно даже такого количества хлеба. А Христос говорит, когда ему сказали, что есть у одного мальчика 5 хлебцов, то я думаю, что эти хлебцы маленькие были, они небольшие, как я слышал однажды одну проповедь одного брата. Знаете, у нас разные такие проповедники, и тот брат сказал так, что я был на выставке однажды именно в таком-то городе, и приносили хлеб, как колесо от повозки. Знаете, колесо повозки, я думаю, что вы представляете. Так я остановил этого брата и говорю, брат, не кощунствуй, говорю. Написано, что у одного мальчика в сумке было 5 хлебцов, а ты говоришь, как колесо от повозки. Можно так сделать вывод, что если 5 хлебцов таких повозочных, то можно накормить, да, можно так. Не нужно умолять Слово Божие. Слово Божие, один брат сказал, что если даже ты благословен Богом, то ты и на соломинке поплывешь. Знаете, вы согласны с этим словом? Я думаю, я согласен с этим словом. Что если ты при благословении Господне будешь в каких-то трудных обстоятельствах, то ты и на соломинке поплывешь. Потому что Бог стоит именно за этим. И Его именно десница, не оскудевающая, она защитит, она поддержит, и ты достигнешь этого блаженства. Вспомним еще другое благословение, друзья, когда Господь благословил врагов. Будучи на Голгофском кресте, Он благословил также. Мы ценим эти встречи, которые были у людей с Иисусом Христом, Спасителем нашим, который благословил. 23 Лука. Евангелие от Луки, 23 глава. Стих. Иисус же говорил, «Отче, прости им, ибо не знают, что делают». И делили одежды Его, бросая жребий. И стоял народ и смотрел, насмехались же вместе с ними и начальники, говоря, других спасал, пусть спасает себя самого, если он Христос, избранный Божий. Также и воины ругались над ним, подходя и поднося ему уксус, и говоря, если ты царь иудейский, спаси себя самого.
Я хочу еще дальше прочитать 40 стих. Другой же напротив унимал его и говорил: «Или ты не боишься Бога, когда и сам осужден на то же? А мы осуждены справедливо, потому что достойные по делам нашим приняли, а он ничего худого не сделал». И сказал Иисусу: «Помяни меня, Господи, когда придешь в Царствие Твое». И сказал ему Иисус: «Истинно говорю тебе, ныне будешь со мною в раю». И другой момент, немножко ниже, тоже сказано, что сотник же, видя происходившее, прославили Бога и сказали: «Истинно человек этот был праведник». Слава нашему Богу, братья и сестры. Вот это Божие благословение, которое мы с вами не раз испытываем, потому что написано, что благословение Божие обогащает и печаль собою не приносит. При благословении Господне меняется вся наша суть. В общем, мы становимся другими людьми. Когда Бог благословил Саула, он сделался иным человеком. Когда он сказал, что Дух Святой найдет на тебя, и ты вместе будешь пророчествовать, когда войдешь в сон пророков, то он изменился, друзья. Он стал совсем другим человеком. Братья и сестры, я знаю, что вы хорошо можете засвидетельствовать о вашем пребывании в Господе, когда Бог коснулся нашего сердца, когда Он призвал на путь спасения, у нас большие перемены в нашей жизни стали. Почему? Потому что благословение Господне нас меняет, нас делает именно таковыми, чтобы нам достигать блаженства, войти в Царство нашего Господа и радоваться со всеми святыми Его. Я думаю, что мы все этого желаем и жаждем, когда Господь придет в славе, чтобы нас взять от земли, друзья. Я думаю, что не раз мы тут томимся и переживаем, и думаем, как то, как другое. Но, в общем, Господь говорит, что никто не похитит вас из руки моей. Господь благословляет. Что же все-таки означает Божие благословение, братья и сестры? Я написал для себя: Божие благословение означает Божие содействие всему тому, что ученики должны пережить или перейти. Почему? Потому что это поручение от нашего Господа они получили, когда был Иисус еще на земле и дал им напутствие или поручение, как написано в Марка, последняя глава, написано, что «идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари, и кто будет веровать и креститься, спасен будет». И вот эта миссия, которая должна была быть приносимая учениками Иисуса, я говорю, это не из легких, это сложный, это грандиозный труд, братья и сестры, потому что, во-первых, технически в то время не было такой связи, как сегодня здесь у нас в Америке или даже в Союзе, где мы жили совсем уже сейчас по-другому, каждый со своим телефоном, а тогда не было и техническая связь, и много духовных проблем было, потому что много греха было в мире, много насилия, много разного непотребного. И нужно было для этого только получить соответствующую благодать свыше от нашего Бога, потому что Господь содействует. Господь на стороне выполнения своей воли, друзья. Мы должны знать, что Он на стороне своей воли. И если мы идем этим путем, то нас Бог благословляет. И я думаю, что вы желаете, чтобы Бог благословил, братья и сестры. Вы желаете быть благословенными нашим Богом. Поэтому мы, когда приходим на молитвенные собрания, мы должны об этом молиться, друзья. Мы должны просить Господа, чтобы наше сердце переполнилось этим благословениями. Потому что благословение, я уже говорил, что обогащает и печали с собой не приносит. Как важно, друзья, быть благословенным Богом. Вы меня извините, друзья, я хочу именно, чтобы об этом мы помолились с вами. Потому что я думал, что я где-то, может, в середине у меня на большее было проповедь, но раз в начале я не хочу вас томить до молитвы. Я хочу, чтобы наша молитва была услышана, и мы об этом будем молиться,
чтобы Господь благословил нас своим словом, потому что слово Господа нашего благословено от века и до века, слава нашему Богу. Но чтобы воспринять надо всем нашим сердцем, всей душой, всей крепостью. Другие разговоры говорят, а как я могу узнать, каким образом Бог благословляет нас, братья и сестры. Если ты молишься всем своим сердцем, всею своей душою, вкладываешь сюда весь твой смысл жизни, то я думаю, что Бог не проходит мимо нашего сердца. Он обязательно благословит. Поэтому мы должны понимать, друзья, что если я вкладываю только одно желание, а больше не прикладывая никаких усилий, написано, что усиленная молитва много может сделать праведника. Поэтому, друзья, усиленная молитва нужна, когда мы именно напрягаем свои мысли, свой дух в том, чтобы нам возрастать в благодати и достигнуть это блаженство, которое дается даром от Него, от нашего Бога. Поэтому, друзья, давайте мы припадем к ногам Иисуса и попросим, чтобы Бог благословил наше собрание, чтобы благословил хор наш, который мне очень нравится, друзья. Я очень люблю наш хор, и взрослый, и детский, и подростковый. И хочу так, чтобы Бог всех нас объединил в одно целое, чтобы мы распространялись как народ Божий, который любит Господа и чтит Его заповеди, и выполняет это в жизни своей. Братья и сестры, об этом давайте мы преклоним колено и помолимся Богу. Благословенный наш Господь, Тебе слава, Тебе хвала, Тебе аллилуйя, Боже наш, что Ты заботишься о нас, что Ты нам даешь, Господь, все благопотребное. Аллилуйя, Дух Святой, аллилуйя, Крабатовский Дух Святой, аллилуйя, Дух Святой, Ты наша надежда, Ты наше упование, Господь, арбиди граменей, аллилуйя, Дух Святой, аллилуйя, Крабатовский Дух Святой, аллилуйя, Дух Святой, аллилуйя, Господь, Бог наш. Ты наша защита, Ты наше упование, Творец мой. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Дух Благословенный. Аллилуйя, Дух Благословенный. Тебе Богу слава, Тебе хвала, Боже наш, что Ты заботишься, что Ты нам даешь все благопотребное, Господь. Боже мой, не в этом мы можем преуспевать, Боже наш. Аллилуйя, Дух Святой, Ты есть сила, Ты есть надежда, Ты есть упование, Господь. Аллилуйя, Крабатовский Дух Святой, Арбиди Гейсон, Дух Святой, Боже наш. Ты единый, прославленный, возвеличенный, Господь. Будь во всем спаситель нас. Боже мой, начальником, управляющим, Господь, и всем служением, Господь, чтобы церковь Твоя, пусть во спасение, возрастала для славы Твоей. Боже наш, аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Крабатовский Дух Святой. Аллилуйя, Дух Святой. Слава Ваше Дух Святой. Аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя, Крабатовский Дух Святой. Арбиди граменей, Арбиди граменей, Арбиди граменей, Дух Святой. Аллилуйя, Дух Святой. Арбиди граменей, аллилуйя, Дух Святой. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, Краменес Кемен, Дух Святой. Аллилуйя, Дух Благодати, коснись нашего сердца, Боже мой. Помажь наше сердце, Господь, Духом Святым, Господь. Боже мой, Твое благословение, гарантия для нашей жизни от различных неудач, Господь, от различных, Господь, проблем, которые мы встречаем в этой жизни, Господь. Во имя Твое благослови нас Твоим благословением, Господь, чтобы нам иметь постоянную радость, совершенную радость, потому что Ты сказал, я для того пришел, чтобы вы имели
жизнь и жизнь с избытком. Без Духа Святаго мы разумеем, понимаем, что это невозможно. Поэтому просим Тебя, о Дух Святой, устрояй в нас, Боже, и созидай такое строение крепкое, чтобы никакие волны этого мира не могли повлиять на наше состояние, чтобы мы твердо и крепко держались Твоих путей, Господь, благословляли Тебя во всякое время, Господь, и молясь Духом Святым. Аллилуйя, краменес камен, дух фарамен. О, рабиди краменесент, о, крабиди грайсет кемен. Аллилуйя, кровь Христа, окружи нас, Господь, и все очисти, и дай нам, Господь, эту свободу, которую мы можем иметь только в Духе Святом. Твоя свобода, Господь, приносит мир, радость и покой. И мы хотим жить в Твоей свободе, Господь, которая не связана ни с каким грехом, ни с какими плотскими вещами, Боже, но все цело отдано Тебе, Богу, на служение сполна, чтобы прославить и возвеличить имя святого Бога нашего. Тебе слава, Тебе хвала, наш Господь. Благослови наше служение сегодня, ради чего мы сегодня пришли, Господь. Мы знаем, что когда мы приходим в дом Твой, Господь, наша жертва должна быть мирная, чтобы приобрести благоволение. Во имя Твое, Господь, благоволи к этому служению, Господь, и благослови хор, благослови поющих, Господь, и все, кто будут участвовать в этом собрании, да будут благословены с Тобою, наш вечный Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Yeah.
Давайте ще раз скажемо славу нашому Господу за те, що ми маємо такого вірного Господа, який посилає все, що нам не потрібно, що нам не потрібно в нашому житті. І дійсно, що нам не послала Божа рука в наше життя, ми все маємо, все маємо. І навіть є написано, що желання боящися Он ісполняє. Часом ми і не навіть і не просимо, а тільки можемо подумати, і Бог посилає в наше життя, тому що наш Бог вірний. Ото якби в нашому житті ми вчилися такої вірності, щоб ми мали впродовж всього свого життя. Перед тим, як ми будемо слухати проповідь брата Саші Шевчика, я попросив би, щоб заспівали пісню «Знойним днем пустині дікой». Після проповіді ми послухаємо спів хору, і брат Андрій заспіває своїми рідними, так само сестрами, я думаю, пісню. Пожалуйста, пісня «Знойним днем». Братья и сестры, я хочу вместе с вами сказать слава нашему Господу. Сегодня мы имеем чудесный вечер. И я вижу, как Господь хочет нас учить и продолжает нас учить. У Евангелия Луки, 10 главе, 33 стихом, написаны такие слова. Самарянин же, некто, проезжая, нашел на него и увидел его, жалился. Речь идет о притче Иисуса Христа, когда некто сказал ему, что «А кто мой ближний?» И мы знаем, что в конце притчи Иисус Христос говорит такие слова. «Кто из этих троих, думаешь, ты был ближний попавшемуся разбойникам?» И он отвечал, что оказавший ему милость. Иисус говорит «Иди, и ты поступай так же». Сегодня Господь призывает нас к милосердию, к тому, чтобы мы научились поступать так, как Он сказал в этой притче. Я хочу спеть псалом «Знойным днем пустыня дикой». Знойным днем пустыня дикой человек идет, из Иерусалима держит путь в Иерихон. Ах, зачем стопы направил грешный этот град? Возвратись в Иерусалим, чтобы не плакать там. Возвратись в Иерусалим, мой друг, скорей. Богу там служи, больше не греши, а в Иерихоне грех царит, и правды не было ни в ком. Будь же мудрым в мире сём. Вдруг разбойники напали сзади на него, всю одежду с него сняли, ранили его и оставили беднягу одного в крови. Боже мой, приди на помощь, милость мне яви. Помоги, Господь, страданию моему. Нету больше сил, Дух, прими, молю, я умираю и прошу, прости ты все мои грехи. Помоги в твой град войти. Так молил он Бога, долго видит вдалеке. Видит, вот идет священник, он поможет мне. Но, увы, прошел священник стороной другой. Нигде помощи не видно, Бог мой, будь со мной. Да он и думал, что священник не пройдет, перевяжет раны, от гибели спасет. Но тот ушел, оставив бедного под солнцем одного. Где же святость у него? Так левит уж вскоре тоже мимо прошагал, стоном, воплям и моленьем он его не внял. Где же святость, сострадание, Божий дар любви? Одного оставил тоже погибать крови. О, левит, левит, служитель синагог, что тебе дороже —
прибыль или доход, что ты закрыл глаза от бедных, бедных, нищих и сирот, позабыв про свой народ. Вот уж солнце опустилось за большой горой, по дороге едет путник на селе домой. Так он ближе подъезжает и вдруг видит вот, человек уже умирает, кровь из ран течет. Жалко стало самарянину его, раны все омыл, излил на них вино и посадил он на осла, отвез гостиницу его, сделал милость для него. Так Христос, так самарянин всегда любит нас, и грехом обремененных нас от смерти спас, и изливает в наши души сладкий аромат. Богу льните с покаянием, вам он будет рад. Не пройдет он мимо горя и тревог, грешник всех спростит. Он возлюбил народ, пошел на крест, страдал и умер он на нем за нас там всех, и тем самым снял с нас грех. Слава Иисусу! Те, що ми в Домі Божому, скажемо славу нашому Господу. Ми співаємо в одній пісні, що це є милість Божа. Це милость Божа, це милость Божа. Прийде такий час, що написано в Біблії, що милість буде віднята від землі, милість буде віднята від народу. Але ще на сьогоднішній день ми маємо спокій в цій країні, маємо достаток, і хай йому за це буде слава. Перше місце, яке хотів би я зачитати, це книга Йова з першої голови, з першого вірша. Написано: «Був чоловік в країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав». Такий би хотів би сказати такий заголовок цієї промови невеликої буде, на що чи на кого Бог звертає свою увагу. В даному випадку цей приклад, який тут написано в книзі Йова, так, знаєте, з самого початку описується про цього чоловіка, який він був, знаєте, перед Божим лицем. На що Бог звертає свою увагу? Написано: був чоловік цей невинний, праведний, він Бога боявся, а від злого втікав. Знаєте, через деякий час написано, коли пристали перед Божим лицем, прийшли, в 8-му вірші написано, навіть 6-го вірша написано: одного дня приходили Божі сини пристати перед Божим лицем, і прийшов також сатана між ними. Знаєте, він хоче завжди прийти там, де є Божі діти. Знаєте, цей, ми в відкритті читаємо, що це він є клеветник, який був скинутий. Він написано, клеветав на братів наших день і ніч. І був час, коли пристали сини Божі перед Божим лицем, і він також там якось, не знаю як, але опинився там. І в 8-му вірші ми читаємо: «І сказав Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова? Бо немає такого, як він на землі. Муж він невинний та праведний, що Бога боїться, а від злого втікає». Знаєте, і знов така сама ця історія про цього чоловіка, оповідання, на що Бог звертає свою увагу, і каже до сатани, каже: ти звернув свою увагу також. Дорогі друзі, давайте ми подумаємо над собою.
якщо ми поставимо, якщо чи зможе Бог поставити наше ім'я замість Йова? Чи зможе Бог похвалитися нами? Знаєте, я дуже хотів би, щоб Бог похвалився моїм ім'ям. Сказав би, чи ти звернув свою увагу на Сашу? Він такий, такий, такий. Знаєте, я не в цьому такий є, але я стремлюся до цього. Хочу бути таким. Знаєте, всі ми хочемо бути похожими до Ісуса, такі, як Він є. Але, знаєте, ми проходимо це життя на цій землі. Я не знаю, чи зможе Бог похвалитися з ким із нас. І одне таке, що тут написано, одне з таких качеств, написано, він Бога боявся і від злого втікав. Це є богобійність. І от далі я хочу звернути свою увагу, яку, знаєте, ми, чи зможемо ми собі якусь оцінку дати? Може, ми деколи даємо собі оцінку в тому чи іншому, ми можемо перебільшити свої якісь якості, але бачимо, Бог дивиться за кожним із нас. І Він дає безпомилкову оцінку кожному із нас. Так це було свій час для Дана, для цього Йова. Далі, який вірш я хотів би зачитати, який я дуже люблю цей вірш, який написано книга Псалмів. Український 31 псалом, 19 вірш. Яка величезна твоя доброта, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе, яку приготовив для тих, хто на тебе надіється перед людськими синами. Далі ми читаємо, що, знаєте, в російській трохи по-другому воно звучить, але чомусь так перекладено тут, що написано, яка величезна твоя доброта, яку ти заховав для тих, хто боїться тебе. Ми бачимо, що є доброта загальна для всього світу, Божа доброта, якою він являє для всіх людей. Написано, що дощ приливає на злих і на добрих, сонце сходить так само. Але тут написано в цьому вірші якась особлива доброта. Написано, яку заховав ти для тих, хто боїться тебе. Знаєте, так раніше не звертав увагу, але тут написано, що вона захована є в Бозі доброта для особливих людей, хто боїться Бога. Вона може не зразу бути, знаєте, коли ми поступаємо по Божим заповідям, коли ми виконуємо Його Слово, в нашому житті можуть бути якісь переживання, чи траплятися якісь хвороби і ще щось інше. І один з таких прикладів я хотів би привести Йосипа. Знаєте, він не написано, що він був якийсь поганий хлопець самого малку. Але стається пригода за пригодою в його житті. Знаєте, брати його продали в рабство. В рабстві, знаєте, теж нічого поганого за ним не знайшлося. Але й там, знаєте, ця спокуса, цей гріх так підступив до нього, Йосип сказав, як же я зроблю це велике зло і зрішу перед Богом. І він тікає від зла. Знаєте, богобійна людина, вона втікає від зла. Допоміг би Господь, щоб ми завжди втікали від зла. Але коли в нас немає Божого страху, коли в нас немає цієї богобійності, це є дуже тяжко зробити. І далі ми бачимо за Йосипа, знаєте, ця доброта Божа, яку я читав, вона була захована в Бозі. І вона з часом виявилась в його житті. Ми бачимо, він став другим по фараоні, він став спасителем для своєї родини, які прийшли потім і оселилися в Єгипті. І Божа доброта була виявлена в його житті, тому що він боявся Бога, був богобійний і втікав від злого. Далі історію, одну історію я хотів би нагадати, записана вона в другій книзі царів. 17 главі, та написано про ізраїльський народ, який відступив від Бога. І він був вигнаний асирійським царем в неволю. А на їхнє місце асирійський цар переселив 5 народів, там описується.
І вони жили в тому, в ізраїльській землі, в Самарії. Як вони там жили, написано, що леви приходили і нападали, і їх нищили, цих людей. Просто уничтожали цих людей, які там оселилися. І вони не знали, що таке, але їм сказали, що ці люди не поступають по закону тієї землі, того краю. Ми знаємо, що для ізраїльського народу був даний закон, для Якова, щоб вони жили по цьому законі, щоб виконували. І донесли до цього асирійського царя, що людей ці леви нищать, тому що вони не знають закону цієї землі. І сказав асирійський цар, знайдіть священника з вигнаних, куди вигнав цей асирійський цар, цей ізраїльський народ, вони були вигнані з своєї землі. Знайдіть священника і пішліть туди, в цю землю, щоб він навчав закону Божого, як боятися Бога. І вони послали туди священника, і він навчав, як треба боятися Бога, щоб люди боялися Бога. Але далі ми читаємо в 33-му вірші, 17-та глава, 2 царів, 33-й вірш написано, вони боялися Господа і богам своїм служили за правом тих народів, звідки повиганяли їх. Я думаю, як так може бути? Вони боялися Господа і богам своїм служили. Тобто поклонялися ідолам. Як так це може бути? Я думаю, що цей священник навчав цих, збирав, був якийсь відповідний час, цих людей збирав, тих народів, які заселив асирійський цар Самарію. І вони виходили після цього, наприклад, собрання, розходилися і йшли, поклонялися на цих пагорбках своїм богам, служили своїм ідолам. Я думаю, Боже, нічого тут не понятно. Я, знаєте, так став роздумувати і прирівняти, як воно до нашого часу. Чи не буває так в наш час, коли ми, наприклад, після собрання, наприклад, неділю, чи в будний день, чи після коли не є, коли слухаємо Боже Слово, у нас є страх Господній, ми чуємо Його. Але коли ми розходимося по своїх домівках чи якихось інших місцям, поклоняємося також. Інші богам буває. Знаєте, чому як знайшов? А це, я вам скажу зараз, які ці боги можуть бути. Це може бути також тих 5 богів, які там ті 5 народів зробили. Я їх перелічу вам. Це є Facebook. Далі, це є однокласники. Це є Snapchat, Instagram і Twitter, де багато людей проводять свого часу. Я знаю, що молоді люди це знають. Я спитав своїх дітей, які є ці які сайти є, де люди багато часу проводять. Знаєте, після собрання приходять люди, чи після роботи раз на комп'ютер, і туди, і там, і поклоняються. Знаєте, коли люди проводять багато часу свого, це становиться ідолом для нас всіх. Це і для себе кажу, для кожного із нас. Щоб це не було поклонення цим іншим богам. Як тут написано, вони боялися Господа і богам своїм служили. Боже, збережи нас від цього, щоб нас такого не було. А знаєте, чому люди, далі написано в 34-му вірші, далі написано, що вони не боялися Господа. Чому? Тому що вони не виконували Господніх заповідей. Як це було заповідано Господом. Вони не виконували, вони не трималися. Вони не читали, я думаю, Слово Божого, не вникали в нього, не жили по ньому. І це так виходило, що вони, знаєте, так, коли вони були в собранні, говорив цей священник для них, для цих народів, то вони, який страх нападав на них. Коли розходилися по своїх домах, і вони далі, знаєте, та написано, яким богам, яких вони поробили, цих 5 богів, і синів переводили через вогонь, і інші робили. І вони йшли на тих пагорбках, поклонялися своїм богам. Хай допоможе нам Господь, щоб ми не тільки боялися Господа. Боятися Господа – це не означає тільки бути на цьому місці і приводити свій вид смиріння. Але боятися Господа – це означає, коли ми читаємо Боже Слово, коли ми живемо цим Божим Словом і поступаємо згідно цього Слова. Написано, що це доброта, і вона захована є. Вона може бути особливо для молодих людей, вона, коли вони є послушні діти, коли батькам слухаються, коли спішають служіння, виконують Боже Слово, то вона, ця доброта, вона є з часом написано «Рід праведних благословиться». Я хочу додати «Рід богобійних благословиться». Мені приходило в своєму житті наблюдати за однією сім'єю, за богобійною сім'єю. Знаєте, раділи дідусь з бабусею, батьки радіють за своїх дітей, за внуків і так далі.
Це була богобійна сім'я, і цей рід благословився. Хай візьмуться до уваги ми всі, і особливо наші молоді, що ми були богобійні перед Богом, тому що буде не тільки ми благословені, а буде рід благословений. Дорогі друзі, слідуюче, що я хотів би нагадати, буду поспішати, написано в притчах, хто найде богобійну жінку, тому є це велика є ціна. І там описується в останній голові, яка це богобійна жінка. Але далі написано в кінці, там жінка, яка є, боїться Бога, вона достойна похвали другої дружини. Тут написано, знаєте, підсумок всього за цим всім, що вона може зробити. Але коли вона є богобійна дружина, це є хвала для неї. Ми читаємо Михея. Михея хотів би зачитати також. В 3 главі, 16 вірш і до 18 написано. Я зачитаю ці 3 вірша в русському перекладі. «Но боящіся Господа говорят друг другу, внімай Господь і слышить это, і пред лицом Його пишеться пам'ятна книга о боящихся Його і чтущих ім'я Його». І тут також написано, що боящіся Господа говорить друг другу, що внімає Господь. Знаєте, боячиться, які люди бояться Бога, вони згуртовуються і говорять один до одного, що внімає Господь, чує кожного із нас. І далі, і ці обітниці, які Бог дає завжди обітниці для своїх людей, які бояться Його. Написано далі в 17 вірш Михея 3:17, «І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, собственністю моєю в той день, який я зроблю, і буду милувати їх, як милує чоловік сина свого, служащого йому». 18 вірш. «І туди знову увидите различие між праведником і нечестивим, між служащим Богу і неслужащим йому». Дорогі друзі, написано, що тоді знову побачите різницю. А хто може побачити? Я думаю, ті можуть побачити різницю, хто має Господній страх. Написано, і увидите різницю, хто є праведний, хто неправедний, хто служить Богу від щирого серця, і хто не служить. Люди, я думаю, посторонні не можуть цього замітити, хто є для них і всі однакові. Але написано, що пишеться пам'ятна книга про тих, хто боїться. Я колись раз нагадував, що розкриється свій час книги перед Богом. І буде ця пам'ятна книга розкрита про тих, хто боїться Бога. Дорогі друзі, давайте нахилимо наше серце, що ми боялися Бога і шукали Його лиця. Знаєте, я хочу дві причини нагадати, коли людей, які не мають Божого страху, які виступають Богу і не мають Божого страху. Написано в притчі одній за вдову, яка приходила до цього суддю неправедного. Знаєте, приходила, йому докучала. І що сказав, знаєте, цей суддя? Каже, хоч я Бога не боюся і людей не соромлюся. Перше, що людина, яка виступає від Бога, в неї тирається всякий сором, всякий стид тирається. Знаєте, і це можна замітити в словах, чи в поведінці, чи в чомусь іншому. Тирається це, втрачується цей сором, стид тирається в людини. І друге, що я на що я звернув увагу, коли можна побачити людину, яка не боїться, бо брат Міша сьогодні нагадував за цей розбійник, який висів на хресті. Написано, що він лихословив, зневажав Бога. А другий каже, чи ти не боїшся Бога? Людина, яка, знаєте, не бачить свого положення, не бачив, вона може, знаєте, обвинувачувати несправедливо когось, наговарювати чи ще суцінці. Вона не бачить людина, яка свого положення, яка вона є перед Божим лицем. Це є, знаєте, трата Божого страху, трата богобійності, і вона не бачить свого положення. Хай допоможе всім нам Господь, що ми звертали на це увагу, дорогі друзі. І останнє, що я хотів би нагадати, ми будемо святкувати в неділю цей день злиття Духа Святого. Написано в Дії святих апостолів 9 главі 31 віршом. А церква по всій Юдеї і Галілеї, і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Для того, щоб ми сповнятися силою Духа Святого, щоб ми були сповнені і ходили в силі Духа Святого, тоді є умови, дорогі друзі.
це перебувати в страсті Господньому, мати мир один з одним і перебувати в страсті Господньому. Хай благословить на всіх Господь, йому хай буде слава по віки. Амінь. Я твій.
Слава Богу, брати і сестри. Ми є Господні діти, ми є Божі діти, і Господь є з нами. І апостол Павел в посланні до римлян у 8 главі каже такі слова. Що може відлучити нас від любові Божій? І він робить великий перечень всіляких, великий перечень робить, чи ангели, чи сили, чи може бути смерть, чи тіснота. Що може нас отлучити від любові Господній? Ніщо, брати і сестри, ми є Божі. І нема різниці, чи ми, брати і сестри, маємо добрі дні. Чи, може бути, прийдуть трудні дні і спитання. Господь є з нами, і ми є Господні діти. І Він нас ніколи не залишить. І ми бажаємо спіти пісню «Сверкав в лучах огромний істукан». Сверкав в лучах огромний істукан, Бог Вавилона, к нему текла прислужника в река, по воле трона. Не видела такого торжества земля Немрода. Во множестве теснилась, как листва, князья народа. Не видела такого торжества земля Немрода. Во множестве теснилась, как листва, князья народа. В потоке пестром волею Творца в седрах с друзьями они хранят по-прежнему в сердцах Господне знамя. Разорвана указом тишина, вдруг на Деире при звуке труб падите племена перед кумиром. Разорвана указом тишина, вдруг на Деире при звуке труб падите племена перед кумиром. Язычников повернул миг оркестр аккордом страшным. Не тронулись, однако, трое с мест среди упавших. Пылало пламя гневом, царь дышал. Кто эти трое? Их бросят в печь, но смерть от них ушла. Они герои. Пылало пламя гневом, царь дышал. Кто эти трое? Их бросят в печь, но смерть от них ушла. Они герои. Горят горнила скорби теперь в темницах вера. Мир не спешит открыть свободы дверь сынам и черям. Ни смерть, ни жизнь, ни шир, ни высота, ни злоба ада не смогут отлучить нас от Христа. Мир нет возврата. Пусть давит плечи трудностей свинец, душа отвергнись, навек украсит в небе твой венец святая верность. Пусть давит плечи трудностей свинец, душа отвергнись, навек украсит в небе твой венец святая верность. Дорогі брати і сестри, давайте всі разом скажемо слава нашому Господу. До цього місця допоміг нам Господь. І ви знаєте, прекрасно, коли ми можемо буденний день
в середу зайтися і разом помолитися нашому Господу, разом прославити, разом прибути єдино в молитві до нашого Господа. Ми мали тільки день Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа, і от в неділю ми будемо мати знову великий праздник, День П'ятидесятниці. І ви знаєте, іменно в ці моменти, в ці дні, в ці часи апостоли, вони прибували єдинушно в місці, ожидали того дня, ожидали того часу, коли зійде на них сили Святого Духа. Ви представляєте ту атмосферу, яка була іменно між апостолами, коли в них все було обще, вони все ділили між собою, в них не було то моє, я лучший, я хужий, в них було все воєдино. І вони ці дні, вони підв'язалися, вони трималися, вони ревнували. І вони ожидали сушествія Духа Святого на землю, того, що пообіцяв Господь. Дорогі мої брати і сестри, я хотів би, щоб ми зауважили те. Ми особливо в ці дні перебували в тому, обходили своє життя і дивилися, щоб дійсно ми переживали той день П'ятидесятниці в нашому особистому житті. Що ми готувалися до того моменту, до того часу. Хай Господь благословить і допоможе кожному із нас. За недостатком часу я буду дуже коротенько ділитися Словом Божим. Ви знаєте, друзі, коли, подивлячись на двір, на округу, все, що сотворив Господь, прекрасно, правда? Зелень, наш штат зелений, кажуть завжди, дерева розцвіли, Бог сотворив звірів, риб, птиць, і Бог сотворив чоловіка. Бог сотворив по образу, подобію Божою. І Бог наділив чимось особливо людей. Він поставив вище всіх, вище всього. Адам і Єва, перші люди, які жили в раю, вони давали названня для риб, давали названня для звірів. Вони все то робили. І прекрасно їм, добре там було. Но, брати мої, сестри, прийшов один момент в їхнє життя, за який я хочу прочитати. Це буде Битіє з 3 глави, з 1 стишка. Змій був хитрее всіх зверей польових, які создав Господь Бог. І сказав змій жені, подлинно ли, сказав Бог, не єште ні от какого дерева в раю. І сказала жена змію, плоди з дерев ми можемо їсти. Тільки плоди дерева, которого серед рая, сказав Бог, не їжте їх і не прикасайтесь к ним, щоб вам не умереть. І сказав змій жені, нет, не умрете. Но знает Бог, що в день, в который ви вкусите їх, откроються глаза ваші, і ви будете, як боги, знаючи добро і зло. І увидела жена, що дерево хорошо для пищі, і що воно приятно для глаз, і вожделено. Потому, що дає знання, і взяла плодов його, і їла, і дала також мужу своєму, і он їл. І відкрились глаза у них обоїх, і узнали вони, що нагі, і зшили смоковне листя, і зробили собі опоясання до цього місця. Дорогі мої брати і сестри, ви знаєте, в перших людей була одна заповідь. Одне щось важливе сказав для них Бог. Бог сказав, оте дерево, яке посередині рая, ви з нього, звідти плоду не вкушайте. І навіть не підходьте до нього. Не приторкайтесь до нього. Друзі мої, ну знайшовся той змій, який тихенько підійшов, не до Адама, він підійшов до Єви, і тихенько, хитренько задає вопрос. Каже, чи можете ви їсти плоди? Так, звісно, ми можемо, тільки з одного дерева не можемо їсти. Ну, але змій же що ж все знав, що вони не можуть з того дерева їсти? І каже, подивіться, що він каже. Каже, ви не умрете. Але коли ви вкусите той плід, у вас очі відкриються. Ви будете бачити. Ви будете бачити, у вас очі відкриються. Ви будете, як боги, знаючи добро і зло. Друзі мої, ви знаєте,
прекрасне таке слово почула Єва. Я думаю, що не порадилась вона з Адамом. Скоренько пішла до того дерева, подивилася на той плід, який він красивий, який він хороший. І далі каже, і що воно приємно для глаз його зділено, тому що дає знання. Знання дає, той плід, який він кусить, воно знання дає. Друзі мої, що стається? Бере Єва цей плід, бере вона його кусає. Несе для Адама і каже, дивися. Адам подивився, я думаю, нормально все, Єва жива, вона не померла, ну чого ж мені не вкусить, такий прекрасний плід. І Адам теж вкусив. Друзі мої, що сталося після того, як Адам і Єва вкусили цей плід? Очі відкрились. Відкрились очі. Очі відкрились. Вони зрозуміли, що таке добро і зло. Зрозуміли. Вони побачили, що вони оказалися нагі. Бог кличе їх, а вони ховаються. Чому? Тому що взяли те, що їм було запретно. Взяли те, що їм не було дозволено. Воно понравилось. Кається змій підійшов, кається обманув. Ну він з одної сторони сказав правду, у вас очі відкриються. Ви будете відрізняти добро і зло. Да. Вони побачили, що є зло. Зробив змій, зло в очах цих людей, в очах Божих. Підійшов і хитро сказав для Адама і Єви. Друзі мої, як часто в нашому житті ми помаленьку підходимо, і ми буває беремо той плід. І ми кусаємо той плід, гріховний плід. І після чого в нас очі відкриваються, ми починаємо бачити. Але, друзі мої, але ми його вкусили. І буває, той плід робить таку роботу, що він збиває людину повністю з путі християнина. Буває в таких моментах, коли чоловік переступає ту межу, яку поставив Господь. Людина відходить від Бога. Для людини тяжко вернутися назад на той путь. Бог що зробив? Вигнав із раю. Ізвиняюсь. Ви знаєте, другий момент, який я хочу підкреслити, коли Каїн подумав в серці своєму, не понравилось йому, що Бог, якби прийняв жертву Авеля, не понравилось те для Каїна. Він почитав Авеля вище себе і в серці своєму задумав вбити Авеля. Ну йому голос пролунав. І каже, Каїн, чого понікло ліце твоє, гріх у дверей, ну ти господствуй над ним. Друзі мої, Каїн переступив вже в своїх думках, в своєму серці, Каїн переступив цю лінію, Каїн переступив цю черту, но він почув голос, який сказав, остановись, подумай, переглянь. Каїн, кається, скоренько розвертайся на 180 градусів, втікай від того. Йди назад, вертайся, те, що ти переступив, вертайся. Кайся в тому, не роби того. Він почув, але не вернувся. І привело все ж таки його до гріха, коли він не остановився. Брати мої сестри, коли ми переступаємо запрет, коли ми чуємо голос, який говорить до нас, ми маємо очі, ми маємо уші, щоб слухати, відкриті в багато місцях, в кінці глав, третьої, четвертої, якщо я правильно пам'ятаю, каже, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Відкриті в третій главі написано, візьми мазь, помаж очі твої, щоби бачити. Друзі мої, в нас є тілесні очі, але є й духовні очі. Відкриття говорить нам за духовні очі. І відкриття говорить нам за духовні вуха. Коли ми маємо вуха, нехай Бог допоможе, що ми дійсно чули, якщо ми не маємо цього слуху. Давайте будемо обходити своє життя. Давайте будемо перевіряти наше життя, де ми переступили цю лінію. Що ми робимо не так? Друзі мої, ми хочемо, щоб прийшло благословення до нас. Ми хочемо, щоб Бог нас благословив. Ми хочемо, щоб Бог благословляв наших дітей. Ми хочемо, щоб Бог благословляв наші родини.
ми хочемо, щоб Бог благословляв наші сім'ї, друзі мої. Але ми з тим всім хочемо пробувати те яблучко, яке воно прекрасне, яке воно солодке, яке воно вожделено для глаз. Як воно хочеться, но воно є запретно, но нам хочеться туди протягнути руку свою. Друзі мої, ми чуємо голос, який говорить нас, не роби того, остановись там, не говори того, що ти маєш говорити. Друзі мої, ми іноді не зупиняємось, а продовжаємо, говоримо. Друзі мої, ми буває не зупиняємося, а робимо те, що нам захотілося робити. Друзі мої, і кінець всього – печаль. Чому? Тому що ми не остановились вовремя, тому що ми не відвернулися від того і не зробили шаг назад. Щоб, коли в нас було попередження, коли наші духовні очі бачили, що то є недобре, коли наші духовні очі вони чули, що то є недобре, або чули, що Дух Святий нам говорить, тобі потрібно остановитись, тобі потрібно покаятись. Друзі мої, коли ми відвертаємося, коли ми все ж таки не слухаємо цього голосу, буває, вривається в наші сім'ї біда, горе, переживання і проблеми. Брати мої сестри, нехай всім нам поможе Господь, щоб ми всі дні обходили своє життя, заглянули в своє серце, де я переступив ту межу, де я переступив той бар'єр, той запрет, який Господь каже, що не можна, де я переступив те, що Слово Боже нам каже, не можна то робити. Ви знаєте, ми в нашому житті до яких речей ми просто привикаємо, яких робить не можна. Ви знаєте, коли подивимося 20 років назад, спустя, кажеться, не можна було того робити, того не можна було робити. А дивися, наскільки зараз, воно якби просто люди привикають і кажуть, вже все можна. Друзі мої, Біблія говорить одне. Наші вуха повинні бути відкритим, що слухають, що хоче сказати Господь. Якщо Господь каже, остановись, остановись. Я скоренько прочитаю ще одне місце священного писання. Це буде з Єфесян, з 4 глави, із 20 стишка. «Но ви не так познали Христа, потому що ви слышали о ньому, і в ньому научились так, як істина в Ісусі. Отложіть прежній образ житті ветхого чоловіка і сліваючого і обольстительних похотях. А обновіться духом ума вашого і обльоться в нового чоловіка, созданого по Богу в праведності і святості істини. Поэтому, отвергнувши ложь, говори істину каждый ближньому твоєму, потому що ми члени друг другу. Гневаясь, не согрешайте, солнце да не зайдет в гневе вашем, и не давайте места дьяволу. Кто крал, впредь не кради, а лучше трудись, делая своими руками полезное, чтобы было из чего уделять нуждающемуся. Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только доброе для назидания веры, дабы оно доставляло благодать слушающим. И не оскорбляйте Святого Духа Божия, которым вы запечатлены в день искупления. Всякое раздражение и ярость, и гнев, и крик, и злоречие со всякою злобою да будут удалены от вас. Но будьте друг ко другу добры, сострадательны, прощайте друг друга, как и Бог во Христе простил вас. До цього місця. Брати мої сестри, я не буду остановлюватися на цьому, але коли ми будемо дивитися в це місце священного писання, і ми будемо проходити наше життя і сповняти те, що тут написано, будемо добре, будемо помагати один одному, будемо стремитися, щоб ми пережили той день П'ятидесятниці, щоб ми пережили, коли Дух Святий зійде на нас. Будемо готувати наші серця, друзі мої, щоб нам отримати від Господа. Буває, ми приходимо на зібрання і кажеться, Господи, мій товариш пішов, переживши благословіння, а я йду з цього зібрання пустим. Господи, кажеться, чому?
Тому що десь переступив границю, десь переступив цей запрет, і воно тебе мучить і не дає. Друзі мої, давайте будемо дивитися кожним своє серце, будемо обходити своє життя, і будемо стримитися до того, щоб мати в нашому житті святость. Друзі мої, я буду закінчувати свою проповідь. Ну, нехай Господь поможе. Це місце, яке я прочитав в кінці. Я не буду цитувати, я не буду говорити. Але, можливо, якщо потрібно, перечитуйте вдома. І дивіться, давайте будемо готувати наше життя до того, щоб нам завжди мати святість, близість з Господом. Щоб нам не переступати цієї границі. Кажеться, сказав мерзе слово, сказав просто неправильне слово, за яке прийдеться давати відповідь в день суду. Дорогі мої брати і сестри, будемо пильнувати. За кожним нашим шагом нашого життя. Нехай всіх нас благословить Господь. Амінь. І зараз ми будемо слухати пісню, будемо співати «Я йду по землі». Среди них я иду, как в пустыне один, и усталые ноги горят. Видит мой Господь, сердце так устало. Тежно, спокойно висеть, и сквозь слезы не вижу опять. Если я упаду, то, наверное, мне не подняться и больше не встать. Видит мой Господь, сердце так устала, верить и любить среди зла обмана, так боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди. Ночною порой не пройдешь мимо скорби моей. Ты мне руку подашь, поведешь за собой мимо бури палящих огней. Видит мой Господь сердце так устала, верить и любить среди зла обмана, так боюсь упасть, ведь хочу дойти к вечным берегам, ждущим впереди.
Я иду, прикоснись ко мне, Боже, скорей, и я стану намного сильней, и над гибнущим миром свободно взлечу, услышу припев, молю. К вечным берегам, ждущим впереди, к вечным берегам, ждущим впереди. Слава Ісусу Христу! Хочу передати перше всього вітання з України, особливо із Сходу України, там, де сьогодні несемо служіння, з Луганщини. Хочу подякувати вам всім, брати і сестри, за ваші молитви. Хочу подякувати за допомогу, за пожертви, за ту працю, яку ви звершуєте. І нехай Бог благословить в цій праці. Трошки інформації. Сьогодні церква дуже активно на сході України працює. І фактично церкви, які знаходяться в тому регіоні, являються базами, куди невіруючі люди приходять і получають допомогу. Тисячі людей, невеликі церкви. На Луганщині ми маємо 3 церкви, які працюють сьогодні, і вся праця направлена на те, щоб допомогти людям нужденним, біженцям, які виїжджають з зони, де йде війна. Хоча саме знаходяться 20 кілометрів від фронту. І сьогодні є маса людей, мільйони людей, яким потрібна допомога. Це конфлікт надовго, це конфлікт, на жаль, затягнувся. І сьогодні маса людей не мають ні роботи, ні допомоги. І в церкву приходять самі різні люди. Приїжджають на дорогих машинах. Часом задаємо питання, як так, ви на такому автомобілі? Приїхали за допомогою, каже, це все, що в мене залишилось. Сьогодні маю свою сім'ю, маю ще одну сім'ю, яка на мені. І сьогодні, якщо можете чимось, допоможіть. Я вражений тим, що Бог так розположив серце церкви. І сьогодні, як ніколи, церква трудиться, іменно даючи хліб насущний нужденним людям. Слава нашому Господу! Я дивлюся, і це для мене чудо, скільки часу, скільки місяців, вже рік, та проблема в Україні. І сьогодні є що дати, і Бог благословляє в цьому. Люди, які приходять, ми обов'язково за них молимося. Люди, які приходять, їм дають Євангеліє. Я трудився вже 14 років на Луганщині, дуже добре знаю людей, які там проживають. Переступити поріг церкви п'ятидесятницької, або ж там таке поняття, як секта, сектантська церква. Переступити поріг – це переступити через само себе. Я не знаю, що потрібно людині. Але сьогодні при цих обставинах тисячі людей, я вам свідкую, тисячі людей, там, де ходило 20 людей, тепер приходить 200 людей, стоять в проходах, люди стоять на вулиці, слухають Слово Боже. І ця біда, Бог через цю проблему сьогодні кличе людей до себе. Але ж сьогодні церква має відповідати, і церква відповідає на ті запроси, на ті проблеми, які є сьогодні в Україні. Не тільки є проблема хліба, не тільки є проблема одежі, яку церква дає і служить сьогодні. Я хочу вам сказати, мої брати і сестри, на Україні є дуже і дуже багато болю. Я не кажу за Росію, менше знаю, не бував там, але скажу за Україну.
дуже і дуже багато болю. Дух Святий свідкував нам про те, що буде дуже багато болю. Ми думали, ну про що Господь говорить? Сьогодні ми бачимо, скільки калік. Більше того, не тільки калік, який без рук, без ніг, але людей, які покалічені душевно. Психбольниці заповнені людьми. Телефонує мені брат, говорить про те, що привозять хлопців, які виколоті очі, які покалічені, яких потім віддають цих воєнноплінних, коли йде обмін. І це біль, яка лягає на сім'ї, яка лягає на суспільство. І я нічого подібного не переживав. Те, що сьогодні приходиться переживати і співчувати. Серце неможливо закрити від цього всього. І церква сьогодні молиться, і ці переживання лягли і на церкву. І сьогодні, як ніхто, сьогодні ми, як церква Господня, ми маємо молитись за тих людей, які сьогодні ранені. Тому що Бог тільки може зцілити душу людини. Слава Ісусу Христу! Так, як потішає Господь, не може потішити людина. Коли люди підходять, коли втратили своїх дітей, підходять і поради питають, і ти не знаєш, що сказати людям. Але ж коли Господь дає слово, коли разом молимося, коли проповідуємо, приходить потіха, приходить від Господа благословіння. І тому сьогодні, як ніколи, я просив би, щоб ви підтримали в молитві сьогодні нашу землю, наш народ, щоб Бог благословив, щоб Бог злив свої благословіння, щоб Бог і надалі допоміг. І сьогодні ті люди, які нуждаються в допомозі, вони отримували. Я скажу, це конфлікт надовго, кінця цьому не видно. Війна не зупинялась ні на один день. І тільки по наростаючій, сьогодні дуже зброя потужна стягнута в той регіон, дуже потужна зброя, і зброю стягують для того, щоб стріляти. І сьогодні ми не бачимо виходу, воєнні люди не бачать виходу з того, але ж знає Господь, як втрутитись і як допомогти. Ми молимось весь цей час, і чомусь кажеться, Господь не відповідає, і продовжується цей конфлікт, але ж Бог свій час. Є межа в Бога, яку знає Він, і Бог сильний зупинити. Але хай буде молитва наша, і нехай буде наша праця, коли сьогодні праці дуже багато, хай Господь допоможе трудитись і благословить всіх нас. Я хочу зачитати декілька думок, залишити із Святого Письма, Третя книга царів, 17 розділ 10 віршу. Знайоме місце тих, хто читає Біблію. И встал он и пошел в Сарепту, и когда пришел к воротам города, вот там женщина-вдова собирает дрова. И подозвал он ее, и сказал, дай мне немного воды в сосуде напиться. И пошла она, чтобы взять. Он закричал вслед ей, сказал, возьми для меня кусок хлеба в руки свои. Она сказала, жив Господь, Бог твой, у меня ничего нет печеного, а только есть горсть муки в катке, немного масла в кувшине, и вот я наберу полено два дров, и пойду, и приготовлю это для себя и для сына моего, съедим это и умрем. И сказал ей Илья, не бойся, пойди сделай, что ты сказала, но прежде из этого сделай небольшой преснок для меня, и принеси мне, а для себя и для своего сына сделаешь после, ибо так говорит Господь, Бог Израилев, мука в катке не истощится». И масло в кувшине не убудет до того дня, когда Господь даст дождь на землю. Слава Ісусу Христу! Такий текст, який сьогодні я не раз звертаюся до цього тексту, і він мене надихає. Тут ми бачимо випадок, коли на землі голод, коли прийшла біда, коли Бог закрив небо, коли прийшла проблема, Бог Ілью спасає, Бог кормить. Ворон носить йому їжу, Ілья їсть, п'є із потока, і приходить час, коли Бог каже, висох поток, йди, я повелів там жінці тебе кормити. І коли він пішов, він побачив жінку, яка вийшла, і він каже, дай мені напитись. Ця жінка каже, добре, пішла за сосудом. Він вздогонку каже їй, принеси мені також і ліпьошку, поїсти. І вона каже, послухай, не маю нічого. Є в мене мука, трошки і масла. І з'їмо з сином, от приготовлю, і ми з сином з'їмо і помремо. Ілля каже, піди, зготов. Спочатку зроби для мене, потім для себе і для свого сина. Бо так каже Господь, мука і масло не убуде. Господь сьогодні
коли голод прийшов в Україну. Ми згадували 30 років десь назад. Бог Духом Святим казав, прийде час, коли в Україні буде голод. Одного разу брати приїхали зимою, вдарив мороз 28 градусів. Невеликий посілок Білая. Замерзли десь 28 людей від холоду і від голоду за одну ніч. Ніхто не міг подумати, що буде голод. Особливо страдають одинокі люди. Але я дякую Господу, я знаю свідчення, коли люди моляться і просять, і Бог виходить, чудо являє і допомагає людям. Слава нашому Господу! Немає людей рядом, хто би допоміг. Бог той самий, який був в дні Ільї. Сьогодні я хочу сказати, Бог благословляє віруючих людей в Україні. Тисячі тонн продуктів. Я дивуюсь, я їжу по церквах. Я кажу, що потрібно допомагати. Брати мої сестри, не опускайте руки, бо десь рік пройшов, і бачиш, опускаються руки, вже якось привикли до болю, привикли до проблем, привикли, що десь іде війна, в нас все добре, і слава Господу. Я кажу, брати і сестри, не опускайте руки, є нужда, потрібно допомагати. І сьогодні Бог сильний. Бог сильний являти чудеса, як Ісус Христос взяв 5 хлібів, 2 рибки благословив, наїлись і залишилось. Так само Бог благословляє, і я інакше, як чудом, не назву те, що відбувається в нас. Небагаті люди, але мільйони людей сьогодні потребують, і є що дати кожен день, не два. Може хтось їсть один раз, зустрічаємо людей, яких привозимо в церкву, в тій зоні, і вони кажуть, я їм тільки один раз в день. Бо привикну їсти 3 рази, що буду робити? Я привик їсти 1 раз в день. Ілля їв 2 рази в день. Людина кожен день потребує необхідного. Але ж Бог сильний благословити. Бог сильний умножити. І Бог той самий, що в дні Ілії. Коли Христос ходив по землі, Він той самий. Слава Ісусу, який умножує, який дає. І Біблія каже, давайте, і дасться вам. Мої брати і сестри, давайте, і дасться вам. Сьогодні десь є достаток, десь є проблема, десь є свобода, коли ми можемо молитись, десь дома молитви закриті, і сьогодні немає можливості збиратись людям. Але ж сьогодні ми можемо молитись за тих, хто там знаходиться. Я дуже прошу особливо ті міста, які захвачені сьогодні, де церква ушла в підпілля, де люди збираються в домах. Навіть пісні не співають. І в такому стресі люди збираються, моляться. І сьогодні там Господь дає допомогу. Нехай молитва наша буде за тих людей. Нехай Бог благословить всіх нас. І нехай Бог умножить те, що ми маємо, коли ми служимо, Бог дає нам. І каже, да не оскудєєт рука, даючого на діло Божє. Нехай Бог благословить. Я хотів би, щоб ми помолились зараз разом. Подякували Господу за те, що сьогодні ми маємо. Ми маємо добрий час. Цінуйте цим добрим часом, який маєте, коли маєте, можете збиратись в Домі Божому, молитись і служити Господу, нехай Бог благословить. Це добрий час, і їм треба цінувати. Не завжди так буде. Помолимось за схід України. Я дуже прошу. Дуже прошу. Помоліться за тих, хто служить. Сьогодні служителі особливо під ударом. Диверсійні групи охотяться. Ті люди, хто допомагає, хто везе допомогу. Деякі з братів попадають в полон. Чудом вдається якось звідти вибратись, і це теж праця для Господа. Тисячі людей, я не знаю, сотні тисяч людей, хто прийшли в Дім Божий, хто завдяки допомозі почули проповідь Євангелія, посіялось зерно. Багато з них, я вірю, покаються. Я знаю, неможливо, коли ти приходиш, і чужі люди, і кажуть, а хто ми вам? Чому допомагають, ми не розуміємо. Дійсно, це тяжко зрозуміти. Але ж Бог побуджує нас сьогодні служити. Ми самі в нужді. Нічого не маємо. Але, каже, Христос обніщал раді нас, щоб ми обогатились Його нищетою. Слава Ісусу Христу!
Мы ничего не имеем, но всем обладаем. Мы сегодня можем служить людям, и Бог дает эту возможность. И нехай молитва будет за служителей, за Церкву Господню, за исцеление Сходу Украины от этой беды, которая пришла. Я чую те, что Дух Святий свідкує сьогодні в Україні. Господь каже, що той край я полюбив. І прийде час, коли я зцілю, і буде багато спасенних людей. І я вірю, так буде. І нехай наша молитва буде про це. Схилимось перед Господом. Будемо молитися. Всемогутній Господь, вклоняємось Тобі, славим Твоє ім'я, Господь, величаємо Тебе. Ти достойний хвалити Бог наш, Ти царюєш сьогодні на небі, на землі. Владика, Господи, ми молимось до Тебе, Владика праведний. Злий дощ благословіння на Україну. Я молю Тебе про те, Господь, щоб, Господи, Ти зцілив тих, хто сьогодні травмований. Я молю Тебе, зціляй тих людей, які пережили сьогодні страшні часи, інвалідів. Ту біль Ти взяв на себе, на хрест Голгофський, і Ти сьогодні потішаєш. Слава Тобі, Господь! Ти потішаєш, Тобі є потіха. Я молю Тебе, вложи слово Твоїх слуг. Господи, вложи слово потіхи, слово поради. Я молю Тебе, слово, яке б зціляло. Слово, яке б, Господи, показувало вихід. Ми не знаємо відповіді на всі запитання, але знаєш Ти, і сьогодні в конкретній проблемі, Ти сильний допомогти. Слава Тобі, Господь! Ти ведеш тим путем, яким ідемо, і, Господи, не можемо звернути не вправо, не вліво. Ти ведеш, Господи Боже, так, як Ти рішив в Твоїй совершенній волі. І я молю Тебе, допоможи пройти. І ми чекаємо того часу, коли дощ благословіння злине, Господь. Коли прийде від Тебе благословіння на нашу землю, коли прийде мир, коли прийде, Господи, проповідь Євангелія на ту землю, де сьогодні немає, на ту землю, де сьогодні війна, де смерть і насилля. О, Владика Боже, ми молимо Тебе ще раз. І я молю Тебе, благослови моїх братів і сестер, щоб руки молитви були подняті до неба і не опускались. Бо сьогодні, Господи, є велика нужда. Духом Святим наповни. Боже, вдохнови і благослови. Я щиро благословляю всіх тих, хто жертвував, Господи, хто сьогодні відкрив своє серце і трудиться, допомагаючи нужденним людям. Господи, благослови.
благослови. Ми дякуємо, що ти даєш можливість нам служити тим людям, давати, і, Господи, є що дати. Слава тобі, Господь! Ти достойний хвали. Ти благословив твою церкву в цей останній час. І нехай це велике свідчення, нехай ця проповідь Євангелія достукається до багатьох-багатьох сердець. І коли сьогодні, Господи, людина приймає допомогу, коли за неї моляться, коли чує проповідь Євангелія, нехай це зерно, впавши в серця тисяч і тисяч людей, просте, і покаються люди, і пізнають Тебе, і увірують в Тебе. Ми чекаємо від Тебе благословіння. Прийди милістю, Господи, на нашу землю, і прослався. І ще раз, Господи, благословляю цю церкву, моїх друзів, братів і сестер. Нехай Твій мир, Твоє благословіння будуть в кожному домі, в кожному серці. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Брати і сестри, короткий час, будь ласка, присядьте всі, не спішіть роз'їжджатися, тому що ще будуть об'яви, важливі об'яви. За це зібрання, яке нам дарував Господь, давайте скажемо слава Богу. По правді, сьогодні так багато до нас говорив Господь. І я завжди радий, коли у нас в середу йдуть зібрання, де готується участок, по-настоящому готовляться, і видно, що готовляться. Прекрасний спів, благословенні проповіді, хай Бог благословить вас. Ніколи рук не опускайте, не вважайте, що буденний день можна пропустити зібрання, можна просто вдома посидіти. Не робіть того. Я увіщуваю тих, хто є сьогодні, а в неділю ми говоримо для тих, кого немає в середу. Якщо дійсно ви не на роботі, немає поважної причини, якщо дійсно в коледжі або на роботі і треба там бути, то ми розуміємо. Але якщо з поважних причин люди оставляють зібрання і остаються просто вдома, і сидять, можливо, біля того свого Бога, ідола, за якого сьогодні говорив брат Саша Шевчик, дуже правильно сказав і розумно. П'ять тих богів, дорога молодь, не увлікайтеся тим, не увлікайтеся комп'ютером, не увлікайтеся там, де він потрібний для школи або для роботи, і ми розуміємо. Але якщо це дійсно вже ви зайшли і стали залежні від нього, то сьогодні Господь бажає, щоб ви освобождалися. Спішіть зібрання, спішіть завжди. Наша ціль сьогодні на цій землі – догодити Господу, прославити Його. Наша ціль сьогодні – дійсно, получати від Бога благословіння. І тому хай Бог благословить нас. Буду читати нужди, які поступили, а потім зроблю деякі об'яви, і ми будемо роз'їжджатися з миром Божим. По-перше, в суботу вечором на 6 годин вечора буде зібрання. В 6 годин вечора молитва молодіжна. Будуть молодь приїжджати з других церквей. Будь ласка, всі бажаючі, місця тут хватає, приїжджайте теж на молодіжну молитву, міжцерковну молодіжну молитву на 6 годин вечора. Будь ласка, можете приїхати. Ну, а я вже говорив, що на 11 годин має приїхати із Social Security жінка, яка опитна, яка розкаже, як правильно готуватись до пенсії, вкладати гроші, як правильно виходити на пенсію. Це для таких людей, як ми, середнього віку. І любе питання, яке вас буде цікавити, ви зможете задавати, бо вона є компетентна в цьому, в цій справі, вона працює в Social Security. В 11 годин буде така зустріч, така бесіда з такою жінкою. Так що, будь ласка, можете прийти. Ну і ще раз об'являю, що там в третьому залі буде розпродажа. Наші друзі, які бажають поїхати на Україну, попрацювати там, потрудитися серед дітей, особливо ця підросткова група братів наших, які співають часто в церкві, вони хочуть поїхати на Україну. Їм готовлять вже поїздку цю. Готовлять там програму, вони будуть в інтернаті, в такому великому інтернаті, де десь більше 400 дітей. Ну і, звісно, не хочуть приїхати не з пустими руками. Білет купляє за свій счет, але хоче щось завести туди до тих дітей. Так що, якщо ви зможете там щось купити, якраз це буде на ту поїздку. Читаю нужди, які поступили. Дорога Церква Христова, пожалуйста, помоліться за мою племінницю. Вона дуже заболіла і не може нічого кушати. Вірю в молитву церкви з уваженням сестра Света.
будемо молитися. Будь ласка, помоліться за нашого тата Бориса Фебіанчука. Сьогодні в нього день народження. Йому виповнилось 45 років. Нехай Бог його благословить від дітей. Діти поздравляють, Борис, якщо є. Поздравляємо, Боже благословення, бажаємо на своє життя. Дорогі брати і сестри, помоліться за нашого сина, щоб Господь його навернув до церкви, просять батьки, буде молитися. Просимо церкви помоліться за сина, буде операція, щоб дав успіх при операції, батьки просять. Дорога церква, будь ласка, помоліться за нашого дядька, він в лікарні, в тяжкому стані. Нехай Бог ісцелить і продовжить ще життя. Дякую, з повагою, Василь Ісаак. Буде молитися, щоб Господь дав здоров'я і дав ще життя. Можливо, ще хтось має якусь нужду, будь ласка, можете сказати. Проте, сестри, ми маємо зробити ще одну об'яву. Я думаю, що це не для ефіру, так що можете ефір відключити. Ви знаєте, є приємні об'яви.